Після чарки за кермо 50 ДТП, із них 3 летальні. Такі наслідки водіння на підпитку з початку року оприлюднили івано-франківські поліціянти. Громадськість не змовчала та разом із патрульними представила публіці новий соціальний ролик. Ініціатор проекту каже, п'яні водії – пошесть міста, і з ними треба боротися усіма доступними методами. Акцентується відео не так на ДТП самому, як на людях і їхніх історіях. Важливо це почути, в кожного своя історія. Зіграли всі професійні актори, зіграли безплатно за ідею, їм сподобалась ідея, як і оператор також погодився одразу, безплатно. Бюджет фільму складає всього 157 гривень, які я потратив на квіти і на каву. У поліції зізнаються, на жаль, захмелілі автомобілісти для них справа буденна. Не зупиняють їхні штрафи, ні конфіскація водійського посвідчення. Єдине, що залишається – розбудити у них людяність завдяки чутливому ролику. З цією метою на час зйомок патрульні навіть перекрили кілька вулиць. Це величезна проблема, ми з нею боремося і будемо докладати максимум зусиль по своїй лінії, а також ось такі соціальні проекти, повірте, вони принесуть свій же результат. Надіємося, що він вийшов критий, і надіємося, що він був простим для наших громадян, тому що простота завжди заворожує і простота найлегше сприймається. Переглянути соціальний відеоролик зможуть усі бажаючі. Його розповсюджуватимуть у соціальних мережах, телеканалах та на YouTube. Лілія Звончук, Віталій Магалатій, телеканал 402.